Вітаю вас. Зараз, як завжди, на цю годину в ефірі телеканалу НІС ТВ програма «Об'єктив сьогодні». В студії працює Вікторія Пінчук. І спочатку коротко про головні події вівторка, 6 квітня. Карантинні протести. У нас будуть великі мітинги. У Миколаїві бунтують працівники непродовольчих ринків. Вони обурені закриттям торгових яток на свіжому повітрі та готуються пікетувати мерію, аби відстояти можливість працювати. Під прицілом паліїв. Причин просто бути, я їх не знаю, не бачу і не розумію. У центрі Первомайська невідомі намагалися спалити салон весільних суконь. Вогонь встиг охопити лише вітрину та минулося без постраждалих. А от матеріальні збитки склали десятки тисяч гривень. Та остання шана. Сумний день. Дуже тяжко прощатися з такою людиною. Сьогодні у Миколаїві в останню путь провели 25-річного морпіха Андрія Грабаря. Хлопець загинув від розриву ворожої міни. Церемонія прощання відбулася на плацу 36-ї окремої бригади морської піхоти. Остання шана. Сьогодні у Миколаїві попрощалися з 25-річним Андрієм Грабарем. Військовослужбовець 36-ї окремої бригади морської піхоти загинув 19 березня внаслідок мінометного обстрілу в районі Водяного. Церемонія прощання з Андрієм Грабарем відбулася на плацу рідної частини. Провести в останню путь морпіха прийшли побратими, волонтери, друзі. Вдома у загиблого залишились батьки та сестра. Поховали героя на міському цвинтарі. Андрія пам'ятаю, що з 15-го року постійно виконував завдання в зоні проведення операції об'єднаних сил. Тоді ще антитерористичні операції. Пройшов всі етапи підготовки, був лідером, був прикладом для підлеглого особового складу, для своїх побратимів. Кордони нашої країни потребують захисту, і молоді люди повинні йти у лави Збройних сил, щоб захищати. Андрій виконав свій обов'язок і зробив те найкраще, що може зробити, і віддав своє життя за Україну. Жахаюча кількість смертей. На Миколаївщині за минулу добу від наслідків ковіду померло 33 людини. Це абсолютний рекорд за увесь час пандемії. До сьогодні найбільша кількість летальних випадків в нашій області за один день становила 22 пацієнти. Майже в усіх обласних лікарнях не залишилось місця для прийому хворих на коронавірус. Заповненість ліжок, згідно статистики, більше 78%, а нововиявлених слабих не менше. За учора на Миколаївщині інфікувалося 369 людей, 126 в обласному центрі та 243 в районах. 60 уражених додалося у Первомайську, а місцевий ковідний шпиталь тим часом був переповнений ще учора. Нових пацієнтів наразі готові приймати лише медзаклади в Доманівці, Новому Бузі та Южноукраїнську. Підвищуємо наші показники, на жаль. Тому про вихід з красної зони не йдеться. Тому прошу всіх притримуватися протиепідемічних заходів, мити руки, носити маску, не виходити без необхідності з дому чи не їздити транспортом. Забули про медиків. Транспортний колапс у Миколаєві, спричинений карантинними обмеженнями, торкнувся навіть лікарів. Про це повідомила одна з працівниць міських бригад швидкої у соціальній мережі. Дівчина поскаржилася, що окремий підвіз для медпрацівників не організували. Тож дістатися додому з роботи після зміни практично нереально. Скажіть, будь ласка, як сотрудникам скорої допомоги добиратися додому, якщо ми працюємо до 9? Маршрутки ходять до 9. Как нам добраться? В Кореніху, Калиновку, Пересадовку, Терновку, Матвеевку, Октябрьское. В Новую Одессу люди тоже добираются. Соляные, северные. Как мы должны доехать домой? Пешком. После тяжелой смены, когда з машини не вилазимо. Готуються до бунту. Працівники Миколаївського непродовольчого ринку «Колос» не збираються закриватися на карантин. Завтра вранці вони планують вийти на Соборну площу, аби вимагати від міської влади дозволу на працю. Нагадаємо, згідно рішення як регіональної, так і міської комісії з питань ТЕБ і ЕНС, усі непродовольчі ринки мали припинити свою роботу з суботи 3 квітня. Втім, торговці з «Колосу» виконувати одну з карантинних вимог червоної зони відмовилися. Тож, станом на сьогодні люди перебувають на робочих місцях, у павільйонах та бутіках, але без покупців. Бо на входах до ринку чергують правоохоронці, які не пропускають на його територію відвідувачів. Продавці рішенням влади обурені і вже завтра збираються прийти мітингувати під стіни мерії. Ми, як підприємці, повинні платити оренди, ми, як підприємці, повинні платити налоги. Вот. І при всьому при тому, що це відбувається кожен місяць і регулярно. За цілий рік нам ніхто не знизив оренди, нам ніхто, я за власті зараз говорю, з власниками ринків ми договорюємося, ми знаходимо спільний язик. Але з власті
полностью этого нет. Они ничего не делают. На сегодняшний день нам не дают работать в нормальных условиях, поэтому мы планируем завтра широкомасштабную акцию на Соборной площади на 10 утра. И будем требовать наши права, отстаивать наши права на труд. Гроші за загиблого сина повернуть. В Одесі суд ухвалив рішення стягнути з держави 270 тисяч гривень на користь батька героя АТО. Ще 70 тисяч – це моральна компенсація. Ця історія розпочалась понад 2 роки тому. Солдат Олексій Кваша загинув 7 липня 2015-го під час мінометного обстрілу. Аферу провернули у Дніпропетровській області. Шахраї з банківської картки його батька поцупили 300 тисяч гривень. Гроші, які викрали чоловіка, були перераховані державою в якості компенсації за смерть сина. У грудні 2020-го ветерани АТО, активісти Нацкорпусу та мами загиблих воїнів пікетували будівлю поліції. Люди обурювалися бездіяльністю правоохоронців та вимагали відновити розслідування кримінальної справи за фактом викрадення грошей з рахунку батька загиблого військового, дитячого поета Олексія Кваші. І от тільки зараз є результат. Держава має компенсувати усю суму. Це величезна перемога. Окрім того, я хочу зазначити, що ми будемо вживати всі необхідні дії для того, щоб безпосередньо державний виконавець, який вчинив ці шахрайські дії, та його керівник були звільнені, що вони не могли працевлаштовуватись в органах юстиції, а також ми будемо далі наполягати, щоб національна поліція довела до розслідування до кінця і передала його відповідно до суду. І ми маємо надію, що в найближчим часом будуть вручені підозри встановленому колу осіб. Поцупив автівку перед носом власника, протаранив на ній 2 легковика та ще на додачу був на підпитку. Такі пристрасті розгорнулися ввечері понеділка на вулиці Пограничні. Завершилася історія тим, що поліцейським довелося закувати викрадача в кайданки. Вазівка саме була припаркована на вулиці Пограничні, коли власник автівки намагався завести її. До нього підійшов незнайомець та запропонував допомогти підштовхнути. Після кількох спроб вони помінялися місцями, і чоловік опинився за кермом. Як не дивно, але саме в цей момент двигун завівся, і незнайомець вирішив не поступатися місцем власнику та просто поїхав далі. На перехресті Пограничної та Громадянської він зіштовхнувся з «Хюндаєм», протиранив «Шкоду» та заїхав на зупинку громадського транспорту, ледь не збивши людей. Затримали викрадача лише біля Малої Морської. Драгер показав більше 5 проміл алкоголю в крові. Це вважається смертельною дозою. На диво, чоловік почував себе добре та сперечався з поліцейськими. Заспокоїти його вдалося, лише вдягнувши наручники, повідомляє інтернет-видання «Новості Н». Свої кровні заощадили, а природі нанесли невиправну шкоду. В сусідній Херсонщині розгортається справжня екологічна катастрофа. 4-й місяць екологів б'ють на сполох через масову загибель птахів, в тому числі червонокнижних. Лежать на озимені журавлі. Ай-яй-яй, жахливо. Он ледь-ледь злетів. Ви бачите. Це ще один смертник. 13 разів з початку року керівництво біосферного заповідника «Асканія Нова» зверталося до поліції через загибель птахів. На сьогодні кількість їх перевалила за 2000. Третина – червонокнижні журавлі та огарі. Екологи кажуть, причиною смерті став небезпечний пестицид. Це препарат «Броніфакум», який є антикоагулянтом. Тобто не дає можливості крові згортатися в організму. Якщо навіть якась подряпинка або капілярчик розривається внутрі черевної порожнини, або там на якомусь органі, або під шкірою розривається якийсь капіляр, то вся кров стикається, розтікається в цей орган. І таким чином серце працює до того моменту, поки не перестане що качати. Отруту птахи з'їли на полях поблизу. Не дивлячись на попередження екологів ще декілька місяців тому, що наближається пора міграції пернатих, фермери не надто переймаються, який використовувати препарат у боротьбі з гризунами. Бактерицид, що безпечний для інших тварин та людини, коштує дорого, тож перевагу віддають дешевому, але смертельно небезпечному для всього живого. Якщо вносить, то треба придержуватися всіх
будемо говорити, способів защити людини і окружаючої середи, і треба її запихати туди в норку, щоб не могла достати птиця, не могла достати друге животне, кром і миші. Екологи збилися з ніг, підбираючи на території заповідника та по околицях трупи нещасних птахів. За попередніми підрахунками, на 60% сільськогосподарських угідь навколо використовувалися небезпечні пестициди, що і призвело до катастрофічних наслідків та змусило втрутитися у події контролюючі інстанції та поліцію. Ми були на моніторингових обстеженнях в складі комісії і самі. Ми об'їжджали поля області, об'їхали майже більше 12 тисяч гектарів. На 200 гектарів ми виявили зерно, забарвлене в червоний колір або в синьо-зелений колір. За даними фактами, було викликано поліцію, поліція відібрала зразки і залучила їх до вже заведеної кримінальної справи. Наразі всі кримінальні провадження об'єднані в одне та здійснюється досудове розслідування. В рамках кримінального провадження призначено декілька експертиз, в тому числі і екологічна експертиза, і експертиза щодо встановлення причини смерті птахів. Вказані експертизи проводяться в місті Харкові, і для проведення подальших слідчих дій необхідно результати експертизи, які ми очікуємо. За попередніми підрахунками, завдані збитки екологи оцінюють усі 7 мільйонів гривень. На те, аби відновити популяцію червонокнижних пернатих, тепер необхідно щонайменше 15 років. Що ж до відповідальності винних, їм, якщо і інкримінуватимуть щось, так це забруднення земель. Бо ж за потруєних птахів у Кримінальному кодексі України статті не передбачено. Красивий бізнес під прицілом паліїв. У центрі Первомайська невідомі намагалися спалити салон весільних суконь. На щастя, пожежа зупинилася на самій вітрині. Постраждалих немає. Є матеріальні збитки на суму близько 40 тисяч гривень. Слідчі встановлюють особи зловмисників. Олександр Довжук, господар салону, розповідає, що відразу й не зрозумів, що відбулося. Побачивши обгорілі сукні на вітрині, подумав, що проблеми з проводкою. Потім майнула думка – пограбування. Коли відкрив вітрину, зрозумів. Відчинив вітрину і побачив, хтось зробив отвір між вітриною і стіною, залив на якусь суміш легкозаймисту і підпалив. І з того боку тоді вже обійшов, подивився, там була купа сірників, тобто людина намагалась запалити, в неї не виходило, тобто декілька спроб. Об'єкт хоч і під сигналізацією, та підпалювачів не ідентифікував. Немає і очевидців події. Зате є припущення. В такий спосіб примусити замовчати господаря, який займає в місті доволі активну громадську позицію. Особисто я пов'язую те, що сталося, зі своєю громадською діяльністю, я це пов'язую. Інших причин просто бути, ну я їх не знаю, не бачу і не розумію, що таке може бути там на фоні конкуренції або незадоволених клієнтів. Ми працюємо для того, щоб наші клієнти всі були задоволені. Припустити, що б могло статися, людям страшно. Кажуть, масштаби трагедії могли б бути жахливими. Ні, ну це взагалі чудо произошло того, що воно не возгоріло і не було великої катастрофи. Це ми зараз утром тут всі улыбаємося і все добре, тому що ми продовжуємо жити і все нормально. А якщо б це возгорілося, то ми б вже зустрічалися зовсім при інших обстоятельствах. Хто і для чого здійснив підпал, наразі з'ясовують правоохоронці. За вказаним фактом слідчими було порушено кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне знищення або пошкодження майна. Відповідно до санкції статті передбачено покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 10 років. Наразі слідчі дії тривають. Поки правоохоронці ловлять підпалювачів, господарі підбивають збитки. Наразі нарахували на 40 тисяч, а ще сподіваються на оперативність поліцейських. Бо, кажуть, безкарність породжує вседозволеність. Наталя Клименко, Олег Пасічник, спеціально для «Об'єктиву». Доторкнутися до глядача через монітор. Вже другий рік поспіль у Миколаївському академічному обласному театрі «Ляльок» втілюють цікаві онлайн-проекти. Маленькі глядачі вже радували віртуальними виставами. Цього разу вирішили показати життя театру та найпотаємніші його закутки.
Перевести деякі свої вистави в онлайн-формат театри «Ляльок» вирішили ще тогоріч, на початку карантину. Тоді це для всіх було в новинку. Віртуальні покази отримали схвальні відгуки від малечі, їхніх батьків та інших миколаївців. Тож цього року взялися за втілення вже нових ідей. Відтак народився проект «Дива з лаштунками». Першу серію вже розмістили на сторінці театру у Фейсбуці. Щоб це робила не просто людина, ми придумали, що це будуть робити наші казкові герої. Деякі серії будуть супроводжувати як ведучі, це ляльки велетні, деякі ляльки різні види ляльок інші, деякі просто наші актори і працівники театру. Тому ось такий багатосерійний онлайн-проєкт, до якого цього року вже долучається майже весь колектив театру. У кожному ролику глядачі дізнаватимуться щось новеньке про професії в театрі, побувають у різних цехах та за лаштунками. Усього планується 11 серій, 5 з них вже відзняли, та сьогодні не призупиняють процес. Ми будемо знімати тут у залі на сцені просто ігрова програма для дітей. Тобто до цього було щось таке інформативне, що відбувається у театрі, як робляться вистави, ляльки, а зараз просто будемо грати з дітками. Усього в театрі «Ляльок» втілюють аж 3 онлайн-проекти. В рамках одного з них глядачі можуть побачити репетиції вистав в записі. Наприклад, казку «Івасик Телесик». Невдовзі актори показуватимуть її на гастролях в Херсонському академічному обласному театрі «Ляльок». Зараз ми виходимо на прогони вже, і вже в прогонах, там де десь зупиняємось, десь щось чистимо і знову в прогони їдемо. Це дуже така вона українська, етнічна така казка, вона дуже музикальна, там є і дуже такі смішні моменти. Друга серія проєкту «Дива з лаштунками» вийде вже цієї суботи. Ролики планують розміщувати кожні 3-4 дні. Тож запрошують малюків до перегляду. Вікторія Пінчук, Ярослав Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні». І наостанок другий матч без голів. Після виїзної нічиєї з Волиню МФК «Миколаїв» удома приймав краматорський «Авангард». У цьому поєдинку миколаївці виступали в якості фаворитів, що показала й сама гра. На 9-й хвилині Сула після пасу Паламара завдає першого небезпечного удару, але пробиває вище воріт. На 17-й хвилині уже сам Паламар перевірив реакцію воротаря «Авангарду» Поспєлов на місці. За 10 хвилин знову Поспєлов рятує свою команду після небезпечного удару Кушніренка. Вдруге, після подачі Скота Богданові знову трохи забракло точності, м'яч пройшов поруч зі стійкою. До перерви розпечатати ворота «Авангарду» намагалися Одарюк, Сула, той же Паламар, однак усе безрезультатно. У другому таймі миколаївці продовжили пресинг. На 55-й хвилині Нечепаренко б'є зі штрафного, на 69-й – Сула. Знову в руки воротарю суперників. В заключні 10 хвилин гри на ворота Поспєлова посипався шквал ударів. На 82-й хвилині Паламар пробив, м'яч зачепив хрестовину. Слідом Одарюк ударив під поперечину. Далі Куксенко головою, Поспєлов зупинив м'яч практично на лінії воріт. Краматорці небезпечними ударами не запам'ятались, але й не пропустили у свої ворота. Нічия. 0-0. Нам каждое очко на вес золота, поэтому я считаю, это, конечно, у нас плюс. Ну, тем более, да, много моментов было у Николаева, честно говоря, да, так поэтому ну, очко это, конечно, к нам в актив. В игру подводит нас реализация. Кого-то упрекнуть в самоотдаче нет ни в коем случае. В желании нет. Ну, мы уже какую игру, имея столько моментов, не можем забить гол. Реализация нас подводит. Після гри з «Авангардом» Миколаїв шостий у турнірній таблиці. На черзі виїзний матч із «Гірник спортом», який «Корабели» зіграють 10 квітня. І це були всі події вівторка, 6 квітня. В студії працювала Вікторія Пінчук. А нашим телеглядачам я хочу нагадати, що цікаві коментарі та свіжі новини ви можете дивитися щодня на нашому сайті або сторінці телеканалу у Фейсбук. Будьте завжди у курсі актуальних подій. На все добре, ще побачимось.